Миколаївську лікарню моряків передадуть у комунальну власність області. Співробітники телеканалу «Март» отримали відзнаки від Нацради. Як Миколаїв святкуватиме день народження? Про це і не тільки, дивіться в МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. В студії працює Наталя Паламарчук. Вітаю. До кінця року Миколаївську лікарню моряків передадуть у комунальну власність області. Про це заявив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. З подробицями Ганна Званецька. За два тижні має пройти засідання комісії Мінінфраструктури України, де можуть позитивно вирішити питання передання лікарні моряків до комунальної власності області, сказав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Саме тут губернатор планує відкрити центр реабілітації бійців АТО. На думку Олексія Савченка, якщо об'єкт найближчий час стане комунальною власністю, то до кінця року центр реабілітації відкриють. Також голова облдержадміністрації зазначив, що бійці АТО мають їздити безкоштовно у громадському транспорті, а перевізників-порушників слід невідкладно наказувати. Знімайте їх з маршрутів, трансбезпек тут долучайте. Я взагалі не хочу чути про цих перевізників, що вони працюють сьогодні. Бо жодна людина, яка останнє, що у нього є, своє життя віддає за те, щоб ми тут змогли працювати, я не хочу навіть спілкуватися. Автовокзали області залишаються в незадовільному стані, відзначив Олексій Савченко. По автовокзалах не забудьте, що я сказав, що до відповідності приведіть, будь ласка. У мене є помічник, який дуже гарно володіє ситуацією по інфраструктурі, з Володимиром. Поспілкуйтесь, будь ласка, він вам допоможе. І ще хотів би сказати, що там по автовокзалах, пам'ятаєте, да, що ми спілкувалися тут? Там автовокзал єдиний, не три їх, а єдиний повинен бути. Ганна Званецька, Сергій Єрмаков, МСН. На екскурсію до музею всією школою. Напередодні Дня міста співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею познайомили учнів початкових класів загальноосвітньої школи номер 17 з історією та природою Миколаєва. Це була ініціатива батьків та вчителів закладу, адже вони вважають, що перед тим, як святкувати день народження міста, треба дізнатися його історію. Напередодні Дня міста Миколаївський обласний краєзнавчий музей приймав гостей. На екскурсію до закладу завітали учні початкових класів загальноосвітньої школи номер 17. Ми дуже вдячні батькам та викладачам цієї школи, 17-ї школи нашого міста Миколаєва, які дуже розумно підійшли до цього свята. Перш ніж іти святкувати, діти у нас дізнаються про історію нашого краю, про основні пам'ятники, про природні багатства нашого міста Миколаєва. Кожна людина живе і повинна знати свій родовід, місце, де вона народилася. Це без знання свого рідного міста, кажу, це неможливо. Звичайно, це необхідно. Ми вивчаємо і на уроках природознавства, і людина, і світ. Кажу, ми вивчаємо інші країни. Але ми всі народилися і живемо в Миколаєві, тому це дуже необхідно. Учні школи побачили, як жили наші пращури, якими речами користувалися, познайомилися з українським побутом та традиціями. Екскурсію для дітей проводили в формі інтерактивної гри. Згадайте загадки. Я пошию сивої дочці по білесенькій сорочці. Молодці! Крім того, діти дізналися цікаві факти з історії Миколаєва. Зокрема, мали змогу побачити, як виглядала перша верф, як називалися перші вітрильники, які побудували в Миколаєві. Діти дізнаються, чому саме наше місто називається Миколаїв, на честь кого, хто такий Святий Микола, чи жив він на землі, чи це придумана особа, чи є пам'ятники, крім нашого міста, Святому Миколаю у світі. Ну, потім вони дізнаються, наше місто особливе, це місто, де будували кораблі з давніх давен.
Другокласниці Настя та Поліна розповіли, що екскурсія їм сподобалася, і вони дізналися чимало нового. Що великі діти прятали свої волоси, а маленькі, наоборот, носили віночки. Я узнала, що можна рисувати на тканях. Співробітники музею сподіваються, що такі екскурсії напередодні Дня міста стануть традиційними. А маленькі гості розказали, за що вони люблять Миколаїв. За те, що в ньому завжди добро. Тому що він красивий. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН. В бібліотеці номер 8 для дорослих організували незвичну виставку. Поряд з книжковими полицями з'явились ексклюзивні рукотворні вироби. Свої роботи представили не лише відомі майстри народної творчості, а й аматори. На виставку «Різнобар'я осені» завітали і журналісти МСН. Вперше в бібліотеці для дорослих номер 8 відкрилась виставка народної творчості. Тут і вишивка, і мотанки, і кривульки. Неабияку увагу привертають вироби Олени Савченко. Жінка займається валянням з вовни близько 3 років. Пояснює, що для південного регіону це є нетиповим заняттям. Зазвичай такі вироби мають попит в місцях з суворим кліматом. Для майстрині валяння з вовни – це заняття для душі. Зауважує, що матеріал, з яким вона працює, коштовний – близько 1000 гривень. За кілограм. За словами Олени Савченко, з вовни можна зробити будь-що. І тонкі плаття, і ізумітельні балантини, і грубі тапочки, і великолепні ігрушки, і обувь, і інтер'єрні речі. В общем, з учетом багатої цвітової палітри, практично обмежень нет ні в чому. Організатор виставки Владислав Байн зазначив, що експозиція присвячена 228-й річниці міста. Не дивлячись на те, що ідея створити експозицію виникла випадково, до неї долучилося чимало охочих. Оказалось, у нас дуже багато майстерів, які в підполі сиділи, хто виставлявся, хто ні. Ну от ми їх вирішили зібрати. Проєкт проходить совместно з бібліотекою, казацтвом нашим. І дуже приємно, що в цю тему підійшли ще казацькі організації, в частності Буське казацтво. Ольга Тарасова 23 роки працює вчителем декоративно-ужиткового мистецтва. Жінка з гордістю показує інший бік своїх рушників. Каже, що саме виворіт обличчя майстра. Майстриня працює в найрізноманітніших техніках – гладь, хрестик, вирізування, виготовляє мініатюрні кривульки. Проте хист у Ольги не лише до вишивки, а й до в'язання гачком. Та зовсім нещодавно майстриня почала робити ляльки-мотанки. Зізнається, що ексклюзивність її робіт не лише в поєднанні технік. Кожна робота зроблена з душою. І це головне. Тому що ручна вишивка, вона передбачає вкладати душу. І якщо людям це подобається, є ради чого робити, здавати такі роботи. Організатори планують започаткувати традицію та проводити такі виставки бодай 2 рази в рік. Експозиція «Різнобарв'я осені» працюватиме до кінця місяця. Катерина Балєєва, Павло Ткаченко, МСН. 2 працівника телеканалу «Март» отримали відзнаки від Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Найкращими цього року стали кореспондент Дмитро Тьосов та режисер монтажу Сергій Золотарьов. А загалом телеканал «Март» має вже 5 таких нагород. Працівники телеканалу «Март» знову довели, що ми найкращі. Відзнаки від Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення отримали кореспондент Дмитро Тьосов та режисер монтажу Сергій Золотарьов. Це вже 5 відзнак від Нацради у кошику телеканалу «Март». Я поздравляю вже вкотре колектив телеканалу «Март» і його працівників із нагородженням грамотами Національної ради. Я розумію, що ми вручаємо їх Дмитру Тьосову і Сергію Золотарьову, як раніше вручили, Олександру Соколову, Олегу Хасиїнову, Константину Приходьку і багатьом іншим. Це заслуга, я думаю, не лише цих людей, а усього колективу, тому що лише серед справді талановитих людей народжуються і розквітають інші таланти. Спасибо. Творі. Твоє це прекрасно. Да. Держи. А деньгами нельзя? Деньгами тоже можно, а еще можно одной грамотой. Я так и буду. В общем, ты твори побольше. А ми тобі її вернемо. Ми тобі заплатимо поменьше. Поки що нагороджені жартували, інші працювали. Ганна Звонецька, Сергій Єрмаков, МСН.
16 вересня Миколаїв святкує 228-й день народження. Програма свята обіцяє бути насиченою та цікавою. Урочиста церемонія відкриття свята «Місто моє сонячне» відбудеться об 11 годині на Соборній площі, де споруджене виставкове містечко. Об 11.30 на Соборній площі розпочнеться концертна програма «Миколаїв – це ми». А о 12.30 в Каштановому сквері відбудеться нагородження учасників параду карапузів. Любителів солодощів о 13 запрошують на фінал конкурсу «Миколаївський Наполеон», який відбудеться біля пекарні «Львівські пляски» на Соборній 6. Концертно-розважальна програма для дітей «Моє місто, моя гордість» розпочнеться о 17 годині у містечку Казка. А в Каштановому сквері тим часом триватимуть виступи духового оркестру, творчих колективів шкіл, естетичного виховання, літературних об'єднань міста, виконавців вардівської пісні, танцювальних колективів. Інтерактивна танцювальна програма «Година з сальсою» чекає на любителів танців о 18:00, теж у Каштановому сквері. А завершиться свято великим концертом на Соборній площі за участю перформанс-біг-бенд кращих творчих колективів Миколаєва та зірок естради групи «Ляпіс-98». Тож у суботу зустрічаємось на Соборній. Любіть своє місто та пам'ятайте, що від кожного з нас залежить, чи стане воно краще. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення! Вітаю вас, ви дивитесь програму «5 хвилин. Чого очікувати від зірок, прикмет та погоди?» Найближчими днями розповім вам я, Наталя Бершацька. Овнам варто остерігатися підступу таємних ворогів. Не варто довіряти свої таємниці та плани. Краще прислухайтеся до своєї інтуїції та здорового глузду. Тельці – сприятливий день у фінансовому відношенні. Можливо, відрядження – хороший день для переговорів зі спонсорами. Увечері відпочиньте з другою половинкою в ресторані. Близнюкам належить зробити вибір – синиця в руці або журавель в небі. Все буде залежати тільки від вас. Залишитися тим, ким ви є, або спробувати все змінити. Ракам день обіцяє бути важким, тому постарайтеся не робити нічого нового. Не вступайте цього дня в суперечки. Краще побережіть своє психічне здоров'я. Самотні жінки леви, можливо, сьогодні зустрінуть свою долю. Дуже вдалий період, щоб зайнятися творчою діяльністю. Діви, в цілому підсумок дня для вас залежить від уміння спрямувати свою енергію в потрібне русло. Не нервуйте, намагайтеся не сперечатися з суперниками, все буде у вас добре. Терезам в роботі та в бізнесі, а також відносно фінансів, слід бути дуже обережними. У вашому оточенні є людина, яка дуже корислива і нечесна. В результаті дій цієї людини ви можете постраждати фінансово. Для скорпіонів час для відпочинку. Займіться здоров'ям, присвятіть час повністю собі. Навколо стрільців завжди багато людей, які спілкуються, запрошують на каву. І на горизонті може сьогодні з'явитися ще одна гідна вашого товариства людина. Козирогам найближчі дні обіцяють бути критичними. Можливі конфлікти як з сусідами, так і з абсолютно сторонніми людьми. Водоліям зірки радять бути уважніші до дітей. Ваша турбота їм вкрай необхідна. А уміння пожартувати над собою допоможе впоратися з будь-якими негараздами. Рибам варто влаштувати експеримент. Намагайтеся просто радіти. Незабаром ви побачите, як все навкруги вас почне змінюватися і в першу чергу відносини з оточуючими. Сімнадцятого вересня 1665 року в Лондоні спалахнула епідемія бубонної чуми. Померло майже 100 тисяч людей, 20% населення Лондона. Переносили хворобу блохи та воші. А народилися 17 вересня знаменитий лікар Боткін Сергій Петрович. Створив вчення про організм як про єдине ціле, став засновником жіночої медичної освіти.
Американський автоінженер Девід Б'юїк заснував автомобільну компанію «Б'юїк», що зараз є підрозділом General Motors. Засновник сучасної космонавтики – геніальний вчений Костянтин Циолковський. І український письменник, класик української літератури Михайло Михайлович Коцюбинський. Його твори «Цвіт яблуні», «Інтермеццо у тіні забутих предків», «Фата Маргана». За даними інтернет-порталу Синоптик.ua, найближчими днями в Миколаєві та в області буде сонячно. Вітер південно-західний, помірний. Температура по регіону вночі 17-23, вдень 24-30 градусів з позначкою плюс. Тиск в середньому складатиме 753 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря протягом дня 80%, ймовірність опадів 25%. Геомагнітна обстановка без суттєвих змін. Як добре збирати посмішки та віддавати їх оточуючим. Михайло Коцюбинський. Побачимось.